Христос Воскрес! Вітаю з Великоднем! Це програма «Військова рада». Не перемикайте! Сьогодні деякі недобросовісні ЗМІ задля сенсації спекулюють інформацію щодо належного забезпечення військових одягом, екіпіруванням та харчами. В Міноборони офіційно заявляють – ситуація під контролем. Деталі у наступному сюжеті. У зв'язку з оголошеною частковою мобілізацією вітчизняні Збройні Сили поповнили тисячі військовозобов'язаних. Тож виникла потреба не лише якомога швидше поновити їхні армійські навички, а й забезпечити всім необхідним для служби в польових умовах. А це військова форма, засоби захисту, речі першої необхідності. Поточного фінансування бракувало, долучилися добровольці, спонсори, додатково виділив кошти уряд країни. Хочу сказати про сплановане використання коштів, яка надходить в якості гуманітарної допомоги. Рішенням міністра оборони на закупівлю речового майна передбачено близько 52 мільйонів гривень, які планується використати на закупівлю спальних мішків. Міноборони зізнаються, військо потребує осучаснення матеріальної бази. Тож замість матраців, ковдр і подушок в польовий табір надійдуть якісні спальні мішки та каремати. Сьогодні прийнято рішення міністром оборони, начальником Генерального штабу, що вихід може бути тільки в якісно нових речах. Це спальний мішок, який сьогодні носиться при військовослужбовцям. При умовах там, бою є можливість відпочити, ти повинен лягти відпочити. Як з матрасом ти відпочине? Це неможливо. Да? Сьогодні армійці не забезпечені у повному обсязі предметами бронезахисту. Потужностей вітчизняних підприємств недостатньо, тож ведуться перемовини щодо їхнього розширення. На меті створити виробництво закритого циклу, коли всі комплектуючі виготовлятимуться в Україні. Найближчим часом, при підписанні договору, я думаю, десь початок травня і включно по кінець травня, липень місяць ці предмети будуть подані. Із харчуванням військових у польових таборах проблем немає. Для приготування їжі були введені посади кухарів. Тож приватні фірми, які годували армійців у пунктах постійної дислокації, тепер тільки доправляють продукти. Якщо військовослужбовці строкової служби, військовослужбовці за контрактом в польових умовах харчувалися, то виявилось так, що саме незахищена категорія – це офіцер. Зміни в постанові були зроблені надзвичайно короткий термін – за 3 робочі дні. І на сьогоднішній день всі військовослужбовці, які виконують завдання бойової, навчально-бойової підготовки за межами пунктів постійної дислокації, які знаходяться на полігонах, в таборах, отримують харчування безкоштовно за рахунок держави. А ще нас запевнили – кожен військовослужбовець, де б він не виконував бойові завдання, посмакує великодньою паскою та крашанками. Цього дня на святковому столі будуть і солодощі. На Чернігівщині – сумські урагани. Але йдеться не про природні явища, а про потужні реактивні системи залпового вогню. На військовому полігоні поблизу селища Гончарівське тривають навчання артилеристів. Коли наша держава опинилася на межі війни, тисячі чоловіків без вагань записалися у добровольці. Вони одягнули форму і вирушили на полігони. Незважаючи на суворі умови побуту, життя у наметах, армійський розпорядок, всі тримаються мужньо і виконують поставлені завдання. Зараз проходять навчання на посадах командирів бойових машин, навідників, номерів обслуг, також старших механіків-водіїв. На базі створених артилерійських підрозділів військовослужбовці обслуговують техніку, виконують бойові вправи. Результати показують досить непогані, хоча дехто із вояків відслужив ще понад 20 років тому. Для того, щоб навчити на своїй посаді одну людину, можливо, навіть хватить 3-4 дні. Підсумком бойової підготовки стали постріли з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Ця потужна зброя здатна вражати значні площі на відстані до 15 кілометрів. Військовослужбовці за всіма правилами вивели машини на позиції. І хоча часу на підготовку було відведено обмаль, особовому складу вдалося перевиконати встановлені нормативи. Підтримують захисників і місцеві жителі. Передають продукти, медикаменти, предмети особистої гігієни, теплі речі та постільну білизну. Приносять також цибулю, часник і лимони, щоб ніхто не хворів. Втім, медики запевняють, що і ліками забезпечені в повному обсязі.
Да, тяжело, да, там в каждого есть свои семейные проблемы, да, это. Ну, пришли там, капельки выпили, немножко успокоились, полежали там полдня, все настраивается. Самое распространенное, это из-за того, что сейчас холодные погодные условия, это простудные заболевания, плюс акліматизация происходит. Вже кілька тижнів ці чоловіки вчаться воювати. Проте вірять, що набуті знання їм не знадобляться. І вже зовсім скоро вони повернуться до своїх родин. Ворог напав із повітря і на землі. Та українські військові відбили атаку на державному кордоні, а згодом перейшли у наступ. Саме за таким сценарієм відбулися навчання на Миколаївщині. Це важкий для країни час, бойова зброя в руках не лише офіцерів та контрактників. Міцно тримають автомати і мобілізовані воїни запасу. Підготовкою вояків керівництво задоволене. Це люди, які відповідно наказу, указу президента були частково відмобілізовані, пройшли бойове злагодження на протязі 2 тижнів, побачили, що вони вже готові сьогодні виконувати ці задачі. Це і військовозобов'язані, призвані з запасу, і військовослужбовці контрактної служби, які проходять службу в мирний час. Ворог вдарся на територію України. Відповідь була миттєвою. Напад зупинили. І під прикриттям бомбардувальників Су-24 та штурмовиків Су-25 танкові та механізовані підрозділи перейшли в атаку. Після тривалого бою противник був повністю знищений. Головної мети навчань досягнуто. Військовослужбовці різних родів військ готові спільно виконувати завдання за призначенням. Дивіться далі репортаж про львівських вертолітників, які вже більше місяця охороняють державний кордон на південному сході країни. Аеродром, на який прибули авіатори, не використовувався роками і слугував переважно пасовиськом. Сьогодні ж військове литовище не впізнати. По периметру стоять зенітні установки, розгорнуті польові вишки управління польотами та станції зв'язку. Щодня в небо здіймаються бойові Мі-24 та військово-транспортні Мі-8. Вдень і вночі особовий склад та техніку охороняють чергові підрозділи, адже військові вертольоти можуть стати першою ціллю для диверсійних груп. Умови бойові. Військовослужбовці налаштовані рішуче. Пройшло время то, когда ходили все и жаловались, что какая у нас маленькая зарплата, что мы вот работаем постоянно, нам платят там всего 1500. Про это сейчас никто не вспоминает. То есть мы стоим на захисте держави, которая называется Украина. Полковник Володимир Пастухов – льотчик-снайпер, який очолює цю авіагрупу. На його рахунку – більше 10 місій – в Афганістані, колишній Югославії та африканських країнах. Офіцер виконував найскладніші завдання із порятунку людей – доставки десанту та вантажів навіть на необладнані майданчики. Тож готовий до будь-якого розвитку подій поблизу кордонів і запевняє – підготовлені і всі його підлеглі. Задачі ставлять різні. Починаючи від того, що бути в готовності вылететь на защиту державных рубежей. Второе – несение дежурства в системе противовоздушной обороны страны. Значит, выполняем здесь учебно-тренировочные полеты, выполняем задачи по навчаням разного уровня, разного калибра. Техніки і фахівці аеродромних та інженерних служб працюють цілодобово. Будь-якої миті екіпажі бойових машин можуть отримати наказ піднятися у повітря. Ми всі знаходимося в 20-хвилинній готовності. Постоянно, круглосуточно. Ось Мі-8 вилітає з аеродрому для відпрацювання чергового тренувального завдання. До пункту призначення понад 100 кілометрів. За легендою, вертоліт має доправити диверсійну групу до важливого стратегічного об'єкта. Через деякий час гвинтокрил знижується і продовжує політ на мінімальній висоті. Здається, що шасі ось-ось торкнеться землі. Цей складний маневр пілоти відпрацьовують на вищому рівні, адже він не раз рятував їм життя у бойових умовах. Я когда летал в Афганистане, и нам ставили задачу, надо пройти туда, но с учетом того, что здесь вышел инженер Гафар из Пакистана, и у него 7 или 8 стингеров, и вас он ждет на этом маршруте. А кроме как по этому маршруту, по долине реки Кунар, туда не пройти было, в Асадабад. И мы ходили так, что я прилетал, и мне говорили, товарищ командир, вы привезли сегодня 2 птичьих гнезда. То есть я проскакивал так, между деревьями, чтобы меня не достал никто, просто как этот
средств противовоздушной обороны, что я привозил птичьи гнезда. Навчання триває. Мі-8 сідає на одному з аеродромів. Далі вже працює антитерористичний підрозділ. Злітну смугу блокують бойовими машинами, а вертоліт оточують. А тим часом екіпаж Мі-24 отримує наказ завадити десантуванню ворожих груп з боку державного кордону. Свою ціль 24-ка знаходить швидко. Екіпажі повністю впорались із завданням, хоча для підготовки мали лічені години. То, що раніше на подготовку каких-то мероприятий отводилось месяц, а то и два месяца. Здесь все гораздо проще. Завтра или в крайнем случае послезавтра выполнение вот этой задачи. Про повернення в пункт постійної дислокації вертолітники поки нічого не кажуть. Будуть насторожі стільки, скільки треба. Адже від їхньої майстерності і мужності сьогодні залежить доля багатьох людей, мир та цілісність нашої держави. 13 березня поточного року Верховна Рада України ухвалила закон про створення Національної гвардії. До цього нового військового формування долучилися тисячі свідомих українців. Минув лише місяць, а гвардійці вже отримали перше бойове завдання. Більше знає Данило Іщенко. Резервісти Національної гвардії готуються до тривалого походу. Анатолій перевіряє вміст армійського мішка. Чи бува нічого не забув? Аптечка, намет, спальний мішок, фляга з водою, компас, амуніція вагою близько 30 кілограмів. Я знаю, що це все для мене і для моїх товаришів. Ну, тут немає абсолютно нічого лишнього. Зранку 15 квітня Київський резервний батальйон Національної гвардії вирушив на своє перше бойове завдання. На сході країни вояки будуть боротися із проявами сепаратизму та захищати державні інтереси. Батальйон, що був сформований із сотень самооборони Майдану, буде нести бойове чергування та слідкувати за правопорядком у районі Слов'янська Донецької області. Бойовий дух дуже високий. Люди готові їхати туди, куди їх відправлять, і виконувати накази ті, які відведуть. Побажати незламності духу і відваги гвардійцям прибули високопосадовці. Прийшов час дати їм відсіч усіма силами. Ми багато місяців спільно були на барикадах. Багато місяців своїм прикладом і своєю відвагою видивували світ. Сьогодні прийшов час вийти на наші дальні барикади, на рубежі нашої держави. Назар зі Львівщини – в минулому офіцер запасу, а тепер – резервіст Національної гвардії. Упевнений, він з гідністю виконає почесну місію захисту вітчизни. Зараз я вважаю важливо захищати державу, і тому мій вибір був вступити до лав Національної гвардії і реалізувати себе, напевно, тут. Вже найближчим часом гвардійці стануть на захист держави там, де найбільше потрібна їхня самовідданість та завзяття, аби захистити український народ в найтяжчі для країни часи. Ситуація в країні змінюється щодня. На жаль, ці зміни не на користь збереження суверенітету України. Тож, щоб поговорити про подальші дії нашої держави і дізнатися думку компетентної особи, до студії ми запросили генерала армії України Олександра Кузьмука. Вітаю, Олександре Івановичу. Дякую, що завітали до нашої студії. Взагалі, приємно, що ви до нас приїхали. Вітаю, пані Ірино. Для мене також приємно. Я вдома. Відразу до головного. Сьогодні спостерігається активне маневрування російської техніки, російських військ біля українського кордону. Ви, як досвідчений військовий, вочевидь, можете спрогнозувати, що буде далі? Для мене це очікувані дії Російської Федерації. І я хотів би підкреслити на сьогоднішній день очікувати, тому що ще декілька місяців тому це не можна було побачити і в жахливому сні. Але так сталося. Є агресія, перший етап якої завершився анексії української території, анексії Кримського півострова. На цьому плани не завершуються. Вони мають різні прогнози від прямого втручання силового во внутрішні справи України до розхитування ситуації України, але кінцева мета, вона для Російської Федерації в будь-якому випадку єдина. Їх мета, щоб держава Україна в тих кордонах, які вона сьогодні є, була практично
ліквідована. Росія має на своїй меті геополітичні, геостратегічні цілі, які дають можливість повністю захиститись від такої гіпотетичної загрози, як від НАТО, причорноморським поясом, а Україна, як позаблокова держава, яка прагне до європейського свого розвитку, до своєї євроінтеграції, вона заважає планам Російської Федерації. На превеликий жаль, в мене нема оптимістичних прогнозів. Таке сьогодні складається враження, що розхитування ще буде йти тривалий час. Головне питання – не дати приводу силового, вогневого зіткнення Збройних сил України і Російської Федерації. Ну, взагалі, з огляду на ці події, очевидно, нам потрібно особливу увагу звертати сьогодні на схід нашої країни. І от, на вашу думку, чи надійно захищена ця територія? Я би додав не тільки схід, а й північ держави, і південь держави, тому що такі ж процеси, як у нас в Криму починались, а сьогодні продовжуються на Донбасі, так активізація Російської Федерації є і на Молдовському Придністров'ї. І Молдовське Придністров'я – це є частина плану Російської Федерації. Ну, якщо сьогодні нема сполучення і не буде з території Російської Федерації до Придністров'я, то для Росії є один вихід – морем, а це десантна операція на українську територію, на Одеську область. Тому загроза і там існує. А якщо ми не можемо відкидати вторгнення на територію України, якщо війська є з того боку, то це нас повинно насторожувати. Розкол України по Дніпру – це найгірший сценарій. Тоді будуть втручатися і світові ігроки, буде Рада безпеки ООН, буде миротворча операція. І хотів би, щоб наша держава навіть в такому сьогоднішньому стані стала театром миротворчих дій, миротворчих сил в світі. Ну, взагалі, якщо говорити про наші війська, чи можна говорити про їхню готовність сьогодні до захисту суверенітету нашої держави? А от тут я хотів би сказати, до чого українське суспільство не було готове. На жаль, українське суспільство не було готове до такої любові і довіри, як до власних збройних сил. Збройні сили були предметом критики не по своїй вині. Служба в Збройних силах рахувалась абсолютно непрестижною, ми про це повинні говорити. Сьогодні інша ситуація. Коли держава під загрозою, довіра до Збройних сил величезна. І саме головне, що Збройні сили її виправдовують. Наші Збройні сили з кожним днем стають сильніші, з кожним днем стають впевніші. Проведені низки навчань, перекидання військ, то, чим вже багато років не займались, абсолютно. Проводяться навчання, бойове злагодження. Командири вже відновлюють свої навички. Солдати, сержанти, матроси відновлюють свої навички. Ну, а ті, хто завершили, завершуються терміни служби, як і вся Україна. Повинні зрозуміти, ми сьогодні знаходимося в предвоєнний час. Предвоєнний час. І сім'ї їх повинні також з порозумінням ставитися. Як і ставиться ті 20 тисяч, які прийшли в армію під час мобілізації. У них теж є сім'ї. А комусь потрібно сіяти, комусь потрібно ще щось робити. Ну, люди розуміють, що можна в короткий термін лишитися всього, що є. Лишитися своєї батьківщини. А як ви оцінюєте ситуацію з новоствореною Національною гвардією? От наскільки можна розраховувати на неї вже в воєнний час? Дуже складному становищі Міністерства внутрішніх справ. Воно практично деморалізовано. І я хотів би сказати, що і не вся вина полягає на самому Міністерстві внутрішніх справ і на міліції. Міліцію також потрібно захищати. Коли пішло продовження тих подій, які спочатку ми називали
мирними, головний удар взяла на себе міліція. Міліція також, як і військові, виконують накази. Тому потрібна чітка градація, де є злочин, а де є виконання тих задач, які тобі поставили. Ну, а коли такі події, які називають революцією, революційні дії, всі ознаки їх є, як правило, розквітає злочинність. Ми з історії пам'ятаємо, це було завжди, скрізь і всюди. Моя думка була створити, як і була Національна гвардія раніше, окремим формуванням військовим з правоохоронними функціями, до речі, якою я і командував 20 років тому. Але сьогодні наша держава не в такому стані. Найбільш для нас приваблива на базі внутрішніх військ створити Національну гвардію, яка б залишалась в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, але під пильним оком Верховної Ради. Чому? Парламентський контроль, починаючи з призначення командуючого Національної гвардії України. Це дійсно жорсткий парламентський контроль. Але ви думаєте, що все ж таки така структура, вона матиме і підтримку від суспільства, і все ж таки люди туди йтимуть свідомо, і на неї можна розраховувати? Очікувано для мене було, що Національна гвардія буде підтримана в суспільстві. Це було очікувано, тому що наше суспільство також втомилось, і побоювання великі, що злочинність проквітає в Україні, і треба підсилення дій Міністерства внутрішніх справ, підсилена охорона громадського порядку і в той же час підсилення охорони наших кордонів. От як якраз три головні цілі покладені на Національну гвардію. Взагалі, на вашу думку, які мають бути наступні кроки керівництва держави, щоб все ж таки врегулювати і залишити нашу державу на тому стані, якому вона сьогодні є, в тих кордонах, які вона сьогодні є? Я хотів би, щоб наші українські люди розуміли, ніякої альтернативи в нашій державі, нашого унітарного положення, закріпленого в Конституції, бути не може. Якщо ми виходимо за межі унітарності, якщо ми починаємо вести розмову про незрозумілі федерації, конфедерації, ми поховаємо свою державу. Державу треба зшивати от зараз. Держава, яка горіла. Держава, на якій гинули молоді люди. Держава, в якої почали стріляти брат в брата. От тепер її треба зшивати, щоб вона була єдина і в тих кордонах, які ми маємо її сьогодні, включаючи Автономну Республіку Крим. Олександр Іванович, щиро дякую вам за розмову і бажаємо мирного неба і спокою. Дякую. Дякую вам, добра і щастя. Декілька років тому годувати армійців розпочали приватні фірми. А миролюбна політика держави тоді посунула на задній план питання організації харчування в польових умовах та особливий період. Тож нині, чи не залишаться військовики голодними в полі і хто для них готує? Ми спробували розібратися. На бойовому чергуванні поблизу кордонів і військові вертолітники. За потреби вони вилітають на завдання, але їм без міцного тилу не обійтися. У польовий табір з авіагрупою передислокувались і кухарі приватної фірми. Але що робити, коли льотні групи розташовані у декількох місцях і відстань між ними кілометри? На цей випадок в одній з польових їдалень працюють позаштатні військові куховари. Сержант Іван Каргінович приходить на роботу о 5:30 ранку. Розпалює печі. Години 9:00 варимо, виключаємо, 11:00 знову запалює, вже обід готується. Після обіду так само, десь 2:30 виключаємо, 5:00 вже включаємо, щоб трохи передихнуло. Та годувати військових було б складніше без допомоги небайдужих громадян. Люди всіляко намагаються їх підтримати. Втім, не хлібом єдиним живуть авіатори в полі. Потребують вони і духовної поживи. Відтак, у час Великого посту запросили до себе духовних наставників. Така польова літургія – єдина можливість для військових висповідатися і причаститися перед Великодним. Направду є приємно і радісно дивитися,
коли з такою великою радістю сприймають, зокрема, мої військові, з якими я постійно спілкуюся, бачу, знаю їх, які з подивом зустрічають, з радістю зустрічають, і дивиться, що вони користають святої тайни сповіді зі служби, то, направду, розуміємо, хоч і втомлені, але розуміємо, що не даремно ми сьогодні є тут, не даремно молимося, що ми приносимо духовну користь. Священники привезли у подарунок вервиці і молитовники, адже військовослужбовці залишаються на кордоні і, ймовірно, Великдень зустрінуть далеко від своїх родин, бо стоятимуть на варті миру в Україні. На Прикарпатті завдяки активній допомозі місцевих підприємців вдалося значно покращити бойову готовність бригади тактичної авіації. Про це далі у сюжеті. Тепер щотижня у бригаді проходить по 2-3 льотні зміни, під час яких у небо піднімається майже 20 пілотів. Серед них і ті, хто раніше був у резерві. Вже понад місяць особовий склад бригади навчається за інтенсивним графіком. А ще військовослужбовці зміцнили оборону частини від можливих непроханих гостей. На першому етапі, коли люди допомагали, нам необхідно було засоби для охорони і оборони аеродрома, тому нас забезпечили піском, повному об'ємі мішками для цього піску. Також нам засоби зв'язку надали наші підприємці. Військовим підтримувати автомобільну техніку у належному стані допомагають і цивільні. Долучаються до ремонтних робіт та навіть закупили акумулятори. Так до життя повернули понад десяток військових автомобілів. Без цих машин забезпечити інтенсивні польоти було б неможливо. Оскільки у нас техніка, переважно це машини ще такого радянського виробництва, і от запчастини на них зараз важко знайти. Це треба там або якісь автоколони, або якісь спеціалізовані. Тобто на приватних автошротах там навряд чи таке знайдеш, бо там зараз легкові і іноземні. От з запчастинами поки що ми маємо певні труднощі. Серед найбільших проблем, які доводиться вирішувати у бригаді – ремонт самих винищувачів. Командир пояснює, все, що можна було полагодити власними силами, місцеві військові техніки вже зробили. Однак залишалася частина літаків, які потребують капремонту на спеціальних заводах. А цей процес не дешевий. Зараз літаки, які могли вести в стрім, ввели. Зараз необхідний ремонт літаків. Залишилися літаки, які необхідні ремонт на авіаційних заводах. Тому що в них вийшов ресурс по планеру і двигуну. Ремонт одного двигуна на літак Міг-29 коштує 5 мільйонів гривень. Скільки саме літаків нині на озброєнні бригади і які завдання вони виконують, тримають у таємниці. Проте до оборони українського неба івано-франківські льотчики готові. Допоки їхні однолітки проводять час за комп'ютерними іграми та спілкуванням в інтернеті, ці хлопці та дівчата вчаться азам льотної справи. Вони відвідують авіаційно-космічний центр Київського палацу дітей та юнацтва. Саме тут відбулася щорічна відкрита першість з льотно-штурманської підготовки. Конкурс присвятили Дню космонавтики. Право змагатися за звання кращого пілота вибороли 8 вихованців другого року навчання. Проводимо конкурс в 2 етапи. Перший етап – це перший год навчання, тобто ті, які тільки прийшли і освоїли найпростіший польот – польот по кругу. По другому году і по третьому году у нас, ви бачили, польоти немножко інші. Це польот по маршруту, вже з елементами розрахунку навігаційного. Інструктаж, вибір білета і година на підготовку. Тут майже все, як на іспиті. Але замість теоретичних відповідей – розрахунок польоту. Я лічу по маршруту Мелітополь-Дніпропетровськ. І потрібно розрахувати, скільки потрібно сказати механікам залити топливо на старті. Посчитати його по участкам. У свої 13 Олексій легко виконує програму для третєкурсників льотного училища. Каже, життя хоче пов'язати з авіацією. Мріє про небо і про польоти на справжньому літаку. Поки ж відточує майстерність на тренажерах Міг-21. Повністю, як будто в настоящому самоліті, правда, нікуди не діється з землі. Він же стоїть на землі, це єдине, що не можна обманути, це страх. Ну, то, що ти не боїшся розбитися, тому що на тренажері не хочеш цього, але немає цього страху, як на настоящому самоліті. Безпосередньо за польотами підопічних інструктори спостерігають з імпровізованого центру управління, оцінюють і точність розрахунків, і дотримання курсу польоту. Діє також спеціальна система бонусів – плюс 200 балів за ускладнення умов польоту, наприклад, вночі або за поганої погоди. Франко, 102 запуск.
17-річний Іван свого часу мріяв стати авіаконструктором. Це і привело його до авіаційно-космічного центру. А от коли сів за штурвал, задумався про кар'єру пілота. Говорить, льотно-штурманська підготовка і в повсякденному житті неабияк допомагає. Наприклад, вміння робити кілька речей одночасно. Наприклад, говорити чи робити щось руками, або слідкувати за приладами. От, тобто ми також цьому тут вчимося. Розвивати якусь небудь координацію рухів, тобто, наприклад, включати з одної сторони щось і з іншої сторони щось. От, ну от якщо, наприклад, щось ламається, то ми вчимося, як воно влаштоване, як його поремонтувати. А якщо можна перемонтувати оце, то можна перемонтувати що завгодно. З максимально можливою кількістю балів 2600 саме Іван виборює перемогу. Тепер на юнака чекає політ на справжньому літаку – Аеропракт А-22. Це приз за перше місце. Це всі новини на сьогодні. Гарних вам свят і мирного неба. Побачимось!